За перші півроку 2018-го Закарпатська облдержадміністрація не надала позитивного висновку жодній потенційній об'єднаній територіальній громаді із шести, які подали документи. Про це під час брифінгу повідомив директор Закарпатського центру розвитку місцевого самоврядування Іван Дем'янчук. На сьогоднішній момент в Закарпатській обласній державній адміністрації є шість потенційних створених ОТГ, можна сказати, які подали документи, але, на жаль, немає висновку ні одна з них. Першочергово це було подано ті, що з нових, у лютому місяці Великоберезнянська, вона подавала декілька разів. У квітні місяці було подано міська Виноградівська, теж відмовлено. Були спроби подачі Холмківської об'єднаної територіальної громади. І також декілька разів подавала на висновок Горондівська об'єднана територіальна громада. Крім цих чотирьох, є ще Нижньоселищанська, є Залужанська, які подали останній раз там минулого року, з минулої осені, і, на жаль, не мають на по сьогоднішній день висновок. Як зазначили на заході, що відбувся в Ужгороді за сприяння програми «Юліти з Європою», липень і серпень стають вирішальними для наших громад. Якщо у ці місяці вдасться отримати позитивні висновки, то вибори в ОТГ можуть відбутися уже у жовтні. А це дасть змогу із 2019-го стати на прямі міжбюджетні відносини. Успіхи є у транскордонному співробітництві та у програмі створення в області новітніх центрів надання адмінпослуг. Відбулося другий компонент програми «Юліт», це в основному шведи. Був оголошений у березні в місяці конкурс на допомогу створення ЦНАПів в Україні. У нас пройшли Вільховецька об'єднана територіальна громада, місто Хуст і місто Чоп. Вільхівці і Хуст продовжать і буде створено до щонайменше до березня 2019 року оснащені нові ЦНАПи. Питання по ЧОПу зараз вирішується друга фаза, тобто ще буде по центрах надання адміністративних послуг у рамках нашої програми «Юліт з Європою» другий компонент. Це також буде супроводжуватися нашим центром, щоб максимально більше було учасників і максимально більше було залучено коштів і створено, оснащено центром надання адміністративних послуг. Відзначили й успіхи уже утворених закарпатських ОТГ. Громади області одні з перших подали інфраструктурні проекти до Мінрегіонбуду і прийшли погодження. Кошти освоюють вчасно й успішно. Крім того, щодо специфіки гірських регіонів проводилися кілька нарад на найвищому рівні. Уряд України готує концепцію розвитку цих територій. А восени, як очікується, до парламенту подадуть відповідний законопроект. Акцентували й на приєднанні населених пунктів до міст обласного значення. Це стало можливим після того, як Верховна Рада прийняла відповідний законопроект. І більше 80 міст обласного значення фактично вже в процесі. На Закарпатті такими передовими ще до прийняття цього закону виявилась Берегівська міська рада і оточуючі села суміжні. Були певні наміри і такі попередні консультації у Хуської міської ради, були подібні консультації, переговори з суміжними територіальними громадами міста Ужгорода і так само в ЧОПі. Найбільший якби такий успіх або якісь зрушення відбулися навколо міста Мукачево. Наразі у населених пунктів, суміжних із містами обласного значення, є три варіанти розвитку подій. Створити власні ОТГ, нічого не робити і чекати виборів до органів місцевого самоврядування, які відбудуться у 2020 році, або ж приєднуватися до міст.